30 червня у кіноконцертному комплексі відбулася урочиста церемонія прощання із бойовим прапором командира військової частини 3041 Національної гвардії України полковника Андрія Фролова. Це традиційний ритуал, який проводять військові, коли залишають посаду. Андрій Миколаєвич пов'язав своє життя із військовою службою з 15 років. 23 роки він вірно і віддано служив у військовій частині 3041 з охорони Чорнобильської атомної електростанції. На адресу Андрія Фролова на заході пролунало багато теплих і хвилюючих слів. Міський голова вручив подяку та зауважив, що його особиста щирість і любов до Славутича є взірцем для всього особового складу частини. Ми, славутичани, справді горді своїм командиром. Це наш командир, це справжній славутицький командир. Я знаю всі ті речі, які відбувались і відбуваються навколо військової частини щодо її діяльності, щодо її забезпечення, і там все непросто. Але позиція славутичанина завжди була незмінна. Я вам за це щиро дякую, абсолютно від всіх славутичан, від цієї славутицької громади, від всіх, від маленького до великого, за захист нашого підприємства, за захист Славутича і за позицію до Славутича. І повірте мені, все тільки починається. Для вас етап життя суттєвий сторінку перегортає. Але наступна сторінка, вона ж чиста, її писати можна багато-багато років. І я вам бажаю, щоб цей новий роман чи поема, що воно буде, щоб приніс вам задоволення. Дякую. Щоб це було справжнє задоволення від життя, від того, чим ви займаєтесь, як живете, що відбувається навколо, в нашому місті, в нашій країні. А ми з вами точно ще попрацюємо. Тут іншого вибору немає. Тут іншого вибору немає. Командирів знайти дуже непросто, товариш полковник. Вітаю вас, щиро дякую, низький вам уклін за все, що ви зробили для Славутича, і далі буде. Привітав Андрія Фролова з виходом на пенсію куратор Головного управління Національної гвардії України Віталій Артамонов. Я хотів би передати вітання від начальника управління нашого з охорони важливих державних об'єктів генерал-майора Головінова, від офіцерів нашого управління, слова вдячності командиру за ту багаторічну службу, за той професіоналізм, який притаманний даному чоловіку, військовослужбовцю, офіцеру. Також слова вдячності і вітальну адресу Андрію Миколаєвичу зачитаю від командування Національної гвардії України. Від командування Військової ради Національної гвардії України та мене особисто прийміть найщирішу подяку за вашу наполегливу та плідну ратну працю на користь нашої держави. Своїм завзяттям, наполегливістю в роботі і великою відповідальністю за її результат ви, як командир частини, доклали чимало зусиль для зміцнення боєздатності Національної гвардії України, підвищення її авторитету. Присвятивши своє життя служінню вітчизні, ви цілеспрямовано та наполегливо працювали над забезпеченням безпеки важливих державних об'єктів. Для колег та підлеглих ви стали яскравим прикладом високого професіоналізму, фахової компетентності, відданості справи свого життя, титанічної працездатності, наполегливості, людяності і порядності. Чимало офіцерів завжди пишатимуться тим, що мали честь служити разом з вами. Упевнений, що у вас багатий досвід управлінської діяльності, фахова майстерність, висока працездатність і в подальшому допомагатимуть вам у житті та слугуватимуть народові України. Дякуючи за службу, зичимо вам міцного здоров'я, щастя, довгих років, активного життя, добробуту, благополуччя та здійснення усіх планів та задумів. З повагою, виконуючий обов'язки командувача Національної гвардії України, генерал-лейтенант Микола Іванович Балан. Долучився до привітань і колега В'ячеслав Ошуєв, що очолював військову частину 3041 в період з 1991 по 2006 роки. Прожить практически всю свою сознательную жизнь, носить погоны, быть в армии, отдать, ну, практически здоровье, будем так это говорить, потому как оно так оно и есть, да, и потом уходить, это очень тяжело. Поверьте, сложно, тяжело и как-то вот даже на душе обидно. Но что бы мне хотелось пожелать в первую очередь ему, ну, еще годы молодые, ему еще и 50 нету, поэтому все у него еще впереди, только первая половина жизни прожита.
Как говорят, что там осталось? Жить последние 50 лет, и денег осталось последние 2 чемодана. Поэтому не надо рассуждать, стоит ли продолжать жизнь. Стоит. Значит, на жизнь надо смотреть с оптимизмом. Как мне говорил один мой товарищ, полковник, служил в Днепропетровске, уволился, говорит: Слава, не верь, что на пенсии хорошо. На пенсии очень хорошо. Поэтому каждому свое, каждому свое. Ну, а коллективу хотелось бы, конечно, бы пожелать о том, чтобы все-таки у вас пришел новый командир, который бы продолжал все те наши династии, которые были тут заложены в этой воинской части, нести службу хорошо, вот, невзирая на эти сегодняшние катаклизмы, которые были сегодня на станции. Андрею Николаевичу пожелать самое главное – здоровье. Остальное все это, конечно, он достанет, купит, возьмет. Хватит ему силы, здоровья. Ну, а вам удачи с новым руководством, потому как, ну, новый все равно придет, он все равно старый, потому что, может быть, наш, с нашей воинской части, я не знаю, какая там перспектива в главном управлении, может быть, кто-то еще, но все равно он служил в Национальной гвардии. Все равно он будет притворять решение в жизнь то, что у нас заложено было здесь. Від імені ветеранів військовослужбовців привітали Олександр Дяченко та Володимир Пронтенко. Мені в своє время пришлось с Андреем Николаевичем прослужить всего 2 года. Вот. Потом я ушел на пенсию. Но этих 2 лет мне было достаточно, чтобы я узнал этого человека. Вот. Это настоящий офицер, грамотный, требовательный. Ну и в то же время он никогда не стеснялся, если возникали там какие-то проблемы, он и обращался и к старшим товарищам, и даже и к своим подчиненным. Вот это ему большая, говорится, честь и хвала. Вот. Ну, я хоть и ушел на пенсию, но мы с ним, с командиром, мы встречались очень часто, потому что я как председатель ветеранской организации, вот, приходилось там тоже решать кое-какие вопросы, я заходил к командиру. Никому не было отказано в помощи. Вот. За это тоже честь ему и хвала. Сейчас он уходит, говорится, на новое поприще. Вот. Ну, что я хочу ему пожелать от себя и от всех ветеранов части, вот, крепкого здоровья, вот, семейного благополучия, вот, успехов на новом поприще. Вот, ну, всего-всего, ну, как говорится, все у него начинается по новой, вот, и пусть оно пойдет, как говорится, путем. Он много сделал для части, очень много. Часть никогда она у нас и не была там, не посла там последних, но Андрей Николаевич вложил и, говорится, и свое, он поднял на новый уровень нашу воинскую часть. Вот. И поэтому с ней считается и в главном управлении, ну и население Славутича тоже. Завершается путь офицера, путь великих надежд и утрат. Только лучше не вижу примера для сегодняшних юных солдат. Много весен и зим пролетело от курсантских до нынешних дней. Главным в жизни всегда были дело, долг и служба во имя людей. Ты не гнался за пышным успехом, нес нагрузку все время вдвойне, и Чернобыля гулкое эхо видно в ранней твоей седине. Пусть не будет для грусти причины мчится жизни безоблачный бег. Пусть тебе покорятся вершины, даже вечно одетые в снег. Ура командиру! На заході виступили учні дитячої школи мистецтв та вихованці палацу дітей та молоді, які привітали командира піснями. Да.
Сам же Андрій Фролов у своїй промові зауважив, що на сьогодні частина 3041 зберігає традиції, має високий рівень підготовки, великий потенціал, бойовий досвід, що здобутий в ході антитерористичної операції, а частина удостоєна честі отримати прапор. Ведуча церемонії Лариса Маслів в свою чергу подякувала командиру за співпрацю і за створений ним оркестр, що став улюбленцем славутичан. Вітаємо і ми Андрія Фролова і зичимо йому міцного здоров'я та довгих років життя. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло вас.